У присутності військового командування, високопоставлених іноземних гостей, урядовців і очільників релігійних конфесій. Урочистості з нагоди Дня Незалежності України традиційно відбулися на Софійській площі. Захід розпочав президент Володимир Зеленський. Сьогодні всі ми разом святкуємо 32-гу річницю української незалежності. 32 роки безперервної незалежності, яка триватиме і далі, яку не дамо розірвати, і яку українці не випустять зі своїх рук. Президент зазначив, ми будемо боротися не тільки за свободу, але й за єдність українського народу. І будемо жорстко ставитись до усіх, хто намагається розбити зсередини, розпродати, послабити силу українську. І будуть відповідні законодавчі ініціативи найближчим часом. Ми будемо берегти нашу єдність. Коли Росія вдерлася з повномасштабною війною, жодного дня не було такого, щоб Україні бракувало єдності. Після промови президент вручив державні нагороди переважно військовослужбовцям, а також бойові прапори підрозділам і відзнаки за мужність та відвагу. Пане полковнику, дякую за службу. Крім Володимира Зеленського, з вітальними промовами виступили іноземні гості, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере і голова президії Боснії та Герцеговини Желько Комшич, а президенти Литви Гітанас Науседа та Португалії Марсело Ребелу свої промови вимовили українською. Як казав Тарас Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Не маю сумніву, що правда, сила і свята воля допоможуть вам продовжувати боротьбу. Вірю, що наступний день незалежності будемо святкувати разом з перемогою. У майбуте нову в Євросоюзі і НАТО. Обіймаю в зоробрієнні і незламний український народ. Особливо для ваших братів і наших братів, як і Евута у Португалії. Хай живе незалежна Україна. Олександр Васильченко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».